Єдиний в області та один із небагатьох у всій країні. Саме таким буде медичний заклад, який будують у нижній Апші у межах грантового проєкту. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перший заступник голови ОДА Мирослав Білецький. На об'єкті провели виїзну нараду за участі проєктанта, підрядника, голови Солотвинської територіальної громади та бенефіціарів проєкту. Туберкульозна лікарня по проєкту розрахована на 100 ліжок. Вже підходять до завершення внутрішні роботи у будівлі, де проходитиме дезінфекція. В корпусі із рентгенообладнанням продовжується будівництво харчоблоку і головного корпусу. Тут одночасно виконують внутрішні оздоблювальні і зовнішні фасадні роботи. Робота на об'єкті кипить, проблемні питання вирішуються, а будівельний майданчик починає бути схожим на ескіз проєкту, зазначає Мирослав Білецький.